Жодних дострокових виборів, жодних темних домовленостей, жодних ігор за рейтинг. Бо цей рейтинг не матиме сенсу, якщо не буде держави. Закон про цілі та принципи має стати доповненням до коаліційної угоди та основою для переговорів про уряд. Усі переговори повинні перейти в публічну площину в рамках Верховної Ради. Я готовий вести бесіди з ким із коаліційних партнерів у будь-якому форматі. Але відповідальні коаліційні рішення повинні прийматись в рамках коаліції ясно і прозоро перед нашим суспільством із чесною та професійною аргументацією. Реальної альтернативи для програми нашого уряду немає. Кажу це відповідально. За нинішніх обставин будь-які красиві версії це звичайний популізм. А по-простому неправда. Вкотре зазначу: я прийму будь-яке. Законне рішення Верховної Ради або поповнення новими членами уряду, або формування нової коаліції в конституційний спосіб, новий прем'єр-міністр, внесений президентом, новий кабінет міністрів і нова програма. Неприйнятним, бо безвідповідальним є лише один варіант тимчасовий уряд і паралізована виконавча влада.